вітаю! На телеканалі «Сфера ТВ» випуск новин. Далі ви дізнаєтесь, яким був перший день нового робочого тижня. Силовики затримали групу осіб, які планували проведення насильницьких масових акцій у столиці України. Як вдалося з'ясувати, організатор разом зі своїми помічниками шукали людей, які за гроші були готові допомогти в організації та участі в протестах. Перший такий захід хотіли провести сьогодні, 31 січня. За планом фігурантів розпочатися він мав із виступів спікерів, які висловлювали б невдоволення діями влади і вимагали зустрічі ініціативної групи з представниками Офісу президента. У промові мали лунати визначені ключові слова, які стали б сигналом для початку сутичок та бійки з поліцією. Для загострення ситуації організатори придбали 200 димових шашок, 200 фаєрів, 10 вогнегасників, 20 шин, рації, прапори, листівки, банери, бутафорську кров та медичні жилети. За плануванням масових акцій учасники групи отримали понад 1 000 000 гривень авансу. Про затримання повідомили під час брифінгу міністра внутрішніх справ України та голови Національної поліції. Вчора в Києві була затримана група осіб, які планувала масові заворушення в центрі київської столиці. Кількість таких осіб планувалося зібрати до 5 000, з яких до 1 500 мало складати так звані «тітушки», які мали влаштувати бійки з правоохоронцями. Це планувалось наперед. Обов'язково мало бути насильство серед учасників цього мітингу. Мала бути пролитись кров. Причому була заготовлена спеціально, в тому числі і бутафорська кров, яка внаслідок цих толкувань з конфліктів з правоохоронцями мала начебто пролитися серед одних з активістів. Були заплановані і зібрані група медиків, які мали підійти в цей момент, засвідчити відповідні тренування псевдоактивістів і це показати на всіх центральних каналах. Мало бути заплановано підпал автомобільних шин, використовування вогнегасників і салютів. З 31 січня набуває чинності наказ Міністерства охорони здоров'я України про відсторонення від роботи усіх невакцинованих медиків, комунальників і місцевих урядовців, які досі не зробили хоча б одне щеплення від коронавірусної хвороби COVID-19 без збереження заробітної плати. Ця вимога не стосується людей, які мають абсолютні протипоказання до щеплень від коронавірусної хвороби і медичний висновок на підтвердження цього. Тож, скільки на Рівненщині відсторонено працівників – дивіться далі. Відповідно до даних, які зібрані від наших установ охорони здоров'я в Рівненській області, станом на 31 січня цього року, тобто на сьогодні, в медзакладах області буде відсторонено у зв'язку з тим, що не пройшли щеплення працівники, майже 684 особи. Зауважу, що в цьому списку, крім лікарів, є персонал, який працює в медичних закладах. Стосовно комунальників, відсторонено 15 працівників облводоканалу, також один працівник державного підприємства «Рівнеторф» і 15 працівників Рівненської атомної станції. За даними районних державних адміністрацій, станом на 31 січня, у нас по території районів, Варварівський район, 8 людей повинно бути відсторонено, тому що не вакциновані відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я. Дубінський район – 9 осіб, Рівненський – 15 і Сарненський – 13 осіб. Міністерство охорони здоров'я України зареєструвало для екстреного застосування препарат молнупіравір, яким лікуватимуть від коронавірусу. Перш за все, його використовуватимуть для лікування від COVID-19 людей, які перебувають у групі ризику. Препарат має убезпечити хворих від переходу зі стану легкого перебігу хвороби до середнього і тяжкого. В світі ці ліки застосовують для пацієнтів, які мають хоч один фактор ризику – надмірну вагу, вік
понад 60 років, цукровий діабет або хвороби серця. Чи є цей препарат у медзакладах Рівненщини та у якій кількості – далі пряма мова. Ліки від ковіду є і завжди були, проте нас, напевно, цікавить більше, чи є етіотропні ліки, які, власне, впливають на сам вірус. То дійсно, такий медичний препарат зареєстровано в нашій державі, молпінавір. Його використовують для лікування пацієнтів підвищеної ризику, які мають хронічні захворювання, або ті захворювання, які найбільш часто вірусна інфекція, ковід-інфекція дає найбільше ускладнення. На сьогоднішній день ми очікуємо, згідно інформації Міністерства охорони здоров'я, розподіл даного препарату на Рівненську область. Впродовж минулої доби та в ніч на 31 січня Рівненщину накрив скандинавський циклон, що супроводжувався снігопадами і шквальним вітром. Впродовж цього часу на дорогах області та міста працювала спецтехніка. Але чи вдалося впоратися в повній мірі з негодою, розкажемо далі. Перший місяць 2022 року виявився погодно-примхливим. Мало не щодня температура повітря у Рівному та області то опускалася до 10 градусів нижче нуля, то піднімалася вище позначки плюс. Останні дні січня були не виключенням. Цих вихідних суботня відлига змінилася шквальним вітром та снігопадом у неділю. Через хуртовину проїзд дорогами регіону значно ускладнився. На дорогах працювало і продовжує працювати більше 70 одиниць спеціальної техніки та більше 80 кваліфікованих робітників та інженерів підрядних організацій. Зараз роботи сконцентровані на тим, щоб привести до ладу, до належного експлуатаційного стану всю мережу державних доріг. Також важка техніка, зокрема автогрейдери, працюють на тих ділянках доріг, де зночі почали утворюватись перемети, для того, щоб максимально розширити проїзд та зробити його безпечним і комфортним для учасників руху. Зокрема, непроста ситуація склалася на дорогах Рівного. Користувачі соцмереж неабияк обурюються щодо роботи комунальних служб та жаліються на непосипані і нерозчищені міські дороги. Вулиця Тернопільська – просто жесть. Вийшла з коляскою на прогулянку, неможливо ні пройти, ні проїхати. З обох боків переїзду вулиці Дорошенка і Небесної Сотні не посипані участки зовсім, зносить машини. Здолбунівська вулиця через Дикого до вулиці Бандери не посипана зовсім також. Хліборобів за весь сніговий період жодного разу. Цілий район не посипані дороги. Гололід. Однак у міськшеу запевняють, що спецтехніка на дорогах і пішохідних частинах Рівного працювала впродовж цієї ночі та вранці. Цієї ночі працювало 19 одиниць техніки. Серед них були 12 автомобілів, які посипали автомобільні шляхи і очищали їх від снігу. І були 6 тракторів, які чистили пішохідні зони. Відповідно, так само їх посипали, робили протижилетним засобом. Але в зв'язку з тим, що снігопад був цілу ніч і були невеликі перериви, то було трошки проблематично, але на даний момент ми бачимо дороги не в льоді. Зі слів начальника служби експлуатації доріг, найбільше уваги приділяють шляхам, якими курсує громадський транспорт. Також не завжди вдається забезпечити проїзд у всіх районах міста. На превеликий жаль, ми не можемо в одну хвилину охопити все місто. Це все поступово робиться. А так як цієї ночі сніг не переставав іти, і ви розумієте, що коли ти прочищаєш, чистять люди Соборну чи там Київську, то поки вони дійшли до Луцького кільця, Київська знову засипана. І це все відбувається протягом цілої ночі, там цілого дня, в залежності від погодних умов. До слова, найближчі 2 дні на Рівненщині прогнозують вітряну погоду без снігопадів та дощів. Температура повітря буде нижчою за нуль. Опадів слід очікувати в середу 2 лютого. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Перемога та поразка – такий підсумок домашніх поєдинків баскетбольного клубу «Рівне» проти конкурента у боротьбі за медалі вищої ліги Хмельницького. Уболівальники стали свідками 2 напружених матчів, у яких ніхто з команд не хотів програвати. За перебігом поєдинків слідкували наші журналісти. Регулярний чемпіонат вищої ліги чемпіонату України з баскетболу наближається до завершення. Командам залишилося провести останні матчі, слідом за якими стартує плей-офф
кров та боротьба за медалі. Цими вихідними у Рівному зустрічалися два колективи, які ще перед стартом сезону не приховували своїх чемпіонських амбіцій. БК Хмельницький укомплектував склад кількома легіонерами та запросив литовського тренера, а рівняни традиційно борються за найвищі місця у другому за силою чемпіонаті України. У першому матчі господарі майданчику потішили своїх вболівальників не лише грою, а й результатом. БК Рівне захопив лідерство у першій чверті та здобув непросту підсумкову перемогу 73-69. За іншим сценарієм розгорталася повторна гра. Гості з Хмельницького виглядали свіжішими, особливо у другій половині поєдинку. Натомість у рівнян мало що виходило. Гравці допускали чимало втрат та були не схожими на себе в атаці. Фінальна сирена зафіксувала поразку господарів 79-85. Скоріше за все, це втома. Втомилася після вчорашньої гри. Вчора також була така сама тяжка гра, але на користь нам ми перемогли. Сьогодні нам трошки не вдалося, може, де й більше втрат нас було, тому так склалася гра. Перше хочу подякувати вболівальникам, які нас підтримували всі дві гри. Дуже вдячний. Це наш шостий гравець на майданчику. Ну, ми на цьому не зупиняємося. У нас ще дві важливі гри в Луцьку. Працюємо, йдемо далі. У складі хмельничан вирізнявся досвідчений центровий Антон Буц. У поєдинках проти Рівного він оформив дабл-дабл. Сумарно за два матчі гравець набрав 41 очко та зробив 25 підбирань. Ми зібрались, обговорили слабі сторони, де ми програли підбор, тобто, ну, защиту, вторі шанси, попытались исправить ці ошибки, ну, тобто, і вийшло. Плюс ще вчора, об'єктивно говоря, команда рівно грала краще, ну, вони забивали краще. Сьогодні, походу, усталость дала за себе знати. Поэтому, в принципі, результат такий. У тренерів обох команд були протилежні емоції по закінченню матчів. Однак і наставник рівнян, і коуч гостей переконані, що головна боротьба за медалі чемпіонату попереду. Не виключено, що Рівне та Хмельницький зустрінуться між собою в одній із пізніх стадій плей-офф. Початок була ужасна, не почали так, як почали, як хотіли почати, но терпіли, і от вам результат. Я можу сказати тільки одне, що сьогодні наше бажання виграти було десь на 90%, а бажання виграти суперника було на 100%. Для мене кожна поразка – це ненормальний результат. Нормальний результат – це тоді, коли команда по закінченні сезону виконала ті завдання, які перед нею стоять. Завдання, яке озвучило керівництво БК Рівне на сезон перед командою – золоті медалі вищої ліги. Ще одна репетиція перед вирішальними матчами сезону у рівненських баскетболістів відбудеться цими вихідними. Підопічні Михайла Переверзія поїдуть в гості до поточного лідера чемпіонату Старого Луцька. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин. У Рівному відкрили центр вуличних культур – простір для креативних рівнян, які зможуть виражати свої емоції через танець. Які стилі вже практикують та які напрямки планують розвивати, знають наші журналісти. Хіп-хоп, хаус, брейкданс, джаз-фанк – все це напрямки так званих вуличних стилів танцю. У Рівному відкрили сучасний танцювальний простір без обмежень у віці та стилі. Саме для занять такими видами танців за 8 місяців зовсім непридатне приміщення у майже 800 квадратних метрів перетворилось на сучасний центр вуличних культур. Тут займатися будуть діти та підлітки від 4 років і до необмеженого віку, адже ми хочемо, щоб танцювали не лише діти, а й їхні батьки. Тут будуть займатися багатьма видами вуличних танців. У центрі вуличних культур обладнали два окремих зали для занять паркуром та танцями. Викладачі, вони ж і учні центру, розповідають, хочуть просувати вуличні стилі танців в маси, аби їх гідно оцінювали, адже існує багато стереотипів щодо таких видів танцю. Окрім того, кажуть, центр стане місцем для самовираження кожного. Вуличні культури – це не тільки прийти, позайматися і піти. Тобто ми хотіли, щоб тут могли збиратися однодумці, люди могли спілкуватись. Тобто у нас реально є таке, коли ми просто тут збираємося
поспілкуватись з друзями, зробити інші якісь проекти. Це місце створено не тільки для того, щоб от реально прийти на заняття, от просто того, що ти прийшов потанцювати, бо не знаю, мама за ручку завела. А для того, щоб знайти собі друзів, для того, щоб тут спілкуватись, стосуватись, реалізовувати в першу чергу себе і не обов'язково, от, знаєте, як привикли, що приходиш на тренування, і це чисто педагог, і все. І нікого, ну, типу, дітей якось не чують, не бачать. У нас, ну, навпаки. Родзинкою Центру вуличних культур у Рівному є зал для занять паркуром, адже цей напрям стає все більш поширеним серед дітей та молоді, а місць для безпечних занять не те, що у Рівному, а й загалом в Україні небагато. Взагалі спеціалізованого зала по паркуру взагалі не було в місті. Ми займалися раніше, але там не були настільки хороші умови, він навіть не настільки був великий за площею. Там було менше конструкцій, які заплановані. Артем Олійник займається паркуром близько півтора року. Хлопець розповідає, новий зал зручніший за попередній, тепер можна навчатись виконувати більше нових елементів. Це була моя мрія і захотів. Узнав, що в Рівному є, і пішов. Набагато краще, тут більше елементів можна зробити. Ми ще не вчили ніякі сальто, нічого такого, я б це хотів вивчити. На реалізацію проекту «Центр вуличних культур» вже витратили понад 1 мільйон гривень. Це власні кошти, спонсорська допомога та кошти міського бюджету за перемогу у конкурсі стартапів. У центрі не збираються зупинятись та планують розвивати інші стилі вуличних танців. А також мають намір зовсім скоро відкрити на базі центру і графіті-школу. Тому чекають усіх бажаючих. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин. На сьогодні це все. Більше цікавої інформації про життя Рівного та регіону шукайте на нашому сайті sfera.tv.com.ua та на сторінках у соціальних мережах. Зважаючи на стрімкий ріст захворюваності на COVID-19 і потрапляння нашої області до червоної карантинної зони, нагадуємо про важливість імунізації від недуги. Вакцинуйтесь, і ваше життя не зупинить карантин. До зустрічі!